Тепер, щоб знімати кіно, не обов'язково бути режисером або журналістом. Хочете творити творіть, а допоможе у цьому телерадіокомпанія Поділля Центр. Жодних вікових обмежень, жодних обмежень у тематиці. Тобто, ви самі самі собі режисери, ви самі собі сценаристи, і навіть можете бути виконавцями головної ролі. При створенні роликів можна використовувати будь-які любительські відеопристрої, зокрема смартфони, планшети, фотоапарати та екшн-камери. Тема теж за бажанням автора: від поїздки у громадському транспорті до відпочинку у парку. Єдине обмеження довжина ролика не більше трьох хвилин. Людина знімає свій ролик. Вона заходить його загружає на XUA, скидає нам на електронку, там буде вказано посилання на свій ролик. Ми переглядаємо і власне роли буквально там оперативно буде з'являтися на нашому сайті, де буде окремий розділ і в соціальних мережах. Це мається на увазі Фейсбук і Контакт. Надсилати посилання на свої відеороботи можна від 18 травня аж до 1 листопада 2016 року. Найкращі роботи обиратимуть шляхом голосування. Оголошення ж переможців фестивалю мобільного кіно відбудеться 16 листопада під час святкування 25-річчя Поділля Центр. Світлана Русіна Юрій Чорний для інформаційного випуску.